У Сполучених Штатах вирує негода. Хвиля торнадо пронеслась Техасом, Оклахомою та Вісконсином. Загинуло двоє людей. Стихія розтрощила сотні будівель. До регіону відправили рятувальні бригади. Разом з місцевими вони шукають під завалами будинків людей, допомагають витягти вцілілі речі та прибирають поламані дерева. У штаті Вісконсин ураган практично зрівняв із землею парк будинків на колесах. Чимало жителів поранені. І прогнози синоптиків не надто втішні. Сильні вітри та зливи у регіоні триватимуть.